Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. У свої 26 він уже врятував не одне життя на полі бою. Військовий медик Мар'ян Левицький з Тернопільщини добровільно подався до лав прикордонників у перші місяці повномасштабного вторгнення. У цивільному житті був фізіотерапевтом. Цей досвід неабияк знадобився на фронті. Останні 3 місяці служби рятував побратимів у Бахмуті. Нині він на відновленні. Каже, більшість із тих, кому допоміг на війні, стали хорошими друзями, розповідає Мирослава Прокопюк. Льова, водій, фельдшер, сонокупу. Куди скажуть, туди Льова їде. Мар'ян Левицький, він же Льова, так його прозвали побратими, почав свою боротьбу з російськими окупантами у червні 22-го. Чоловік підписав контракт і став до лав прикордонників. Спершу служив у Чорнобилі, Краматорську, а відтак у Бахмуті. В той час була дуже сильно напружена обстановка. Поранення були також різноманітні, там, від простої контузії, від простого шоку, від стресу до важких військовослужбовців. У цивільному житті Мар'ян – фізіотерапевт. Цей досвід неабияк знадобився на фронті. Та нині він уже знає, як діяти, коли по позиціях працює російська артилерія і не залишилось жодних медзасобів. Там ми використовували любі підручні засоби. Палки, якщо це перелом, скотч, цей самий простий армований скотч, майка люба, якщо це потрібно зробити тампонаду і зупинити кровотечу. Разом із побратимами пліч-о-пліч пережив не один десяток обстрілів. Не вагаючись ні на мить, він ризикував своїм життям заради інших. Особисто я не думав про своє здоров'я, я думав про здоров'я своїх військовослужбовців і про їхнє життя. І розумів, що кожного з них чекають вдома. І все. Тобто це була сама головна мотивація. Хоча й самого вдома чекає дружина і 2 синів. Воно допомагало там, в Бахмуті, піднімало морально-психологічний дух. Ти знав, за кого ти воюєш, і ти знав, що ти обов'язково повернешся додому до хлопців. Тим більше, в мене 2 хлопця. І коли вони виростуть і скажуть, татусь, була війна, а ти де був? Медик розповідає, що більшість із тих, кому допоміг на війні, стали хорошими друзями. Доля нас звела в Чорнобилі, ми познайомились, правда. Приїхали в Бахмут, і в Бахмуті ми постійно разом. У нас були різні ситуації, але він для мене як янгел-охоронець був. Віталій – один із тих, кому на фронті надавав допомогу Мар'ян. Рано от осколок десь такий товщини, і так зразу прийшов по касетинку. Ми з Льовою виїхали на позиції, де мої хлопці проходили. Прилетіла міла, відчув біль в нозі. Відчуття було таке, як ноги немає, але дякую Льові. Все добре, зразу зробив перев'язки мені і відправив мене далі по пункту евакуації. Нині вони обидва на відновленні та вже зовсім скоро повернуться на фронт вибивати ворога з нашої території. То був перший наш перший вихід на перший ноль. Вихід на ноль. Це було ще такі ноги труситься. На адреналіні. Перших 15 хвилин. Так, а пізніше вже далі вже пішло все. Мирослав Прокопюк, Володимир Ролюк. Факти. АСТВ. Єдині новини.